31.05.2024 року Кабінет міністрів України прийняв рішення про підвищення тарифів на електроенергію для побутових споживачів, в тому числі населення. Це рішення є підстава продовження дії так званого ПСО, покладення спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії. Із 1.06 електроенергія складає 4 гривні 32 копійки до 30 квітня 2025 року. Трошки розкажу про, як сказала, лайфхаки. Прийнятий також диференційований підхід для споживачів, які використовують електроопалення. Для них є пільговий тариф до 2000 кВт-годин на місяць, починається з жовтня місяця, закінчується квітнем включно 2025 року, і він складає 2 гривні 64 копійки. Також озвучу стосовно розумних лічильників, так називаємих диференційованих за періодами часу. З 23 години по 7 годину ранку вартість електричної енергії на 50% нижча, ніж фіксований тариф. Тому, як приклад, спожили 200 кВт-годин, 100 кВт буде в нічну годину, 100 в денну, і ці 100 кВт-годин вночі будуть коштувати в 2 рази дешевше для вас. Тому за необхідності ви можете перевести свої енергоємні прилади, хлібопічки, пральні машини, кондиціонери навіть вночі та інше, що у вас є, на нічну роботу з 23 до 7 години.